Ранку росіяни скинули на Бориславський район шість кабів, поки про постраждалих та руйнувань нема повідомлень. За минулу добу ворог здійснив обстріли 17 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі Херсон. Є загиблий в Херсоні. На жаль, вчора загинув чоловік 63-го року народження. З-під завалів дістали його тіло рятувальники, світла пам'ять та співчуття рідним. Ще дві жінки в Чорноба Чорнобаївки та з Білозерки звернулися за до допомогою внаслідок обстрілів по попередні дні. Вони також є постраждали. В Бориславі чоловік потрапив під вибухівку, яку росіяни скинули з дрону. Йому надана вся необхідна допомога. Загалом по області пошкоджено 4 приватних, 4 багатоквартирних будинки, 3 приватних будинки.